пахощами ніжними вся весна настояна. Дощиком умите листячко і цвіт, а душа на лірику навесні настроєна, бо навколо дивний, неповторний світ, а навколо стільки звуків, сонця ясного і краси безмежної, хоч бери співай. Стільки поруч милого і усього прекрасного, це буяє травень і цвіте розмай. Пташка заклопотана у повітрі носиться, а зозуля щедро нічить роки нам. І душа від радості так співати проситься, і звучить мелодія в унісон словам. Бо ж душа з природою у такій гармонії, як метелик з квіткою, як із світом сад над землею лине, скрізь весни симфонія, і душа настроєна на ліричний лад.